Сім'я пані Єви тільки восени минулого року подала заявку на оформлення субсидії. Жінка і сама не розуміє, чому не скористалась своїм правом раніше. Гарантовану державою допомогу їм нарахувала швидко і без проблем. Тепер із субсидією сплачувати за дорогі газ та електроенергію набагато легше. Легше, звісно, що легше. Ми платили там 670 гривень. І так, ну, більш-менш, можете мирити. Без субсидії перезимувати було б важче і пані Марії із села Горанда. Жінка каже, допомогу нарахували значну. На отопительний сезон 2028 гривень. Усе ж сьогодні у Мукачівському районі досить мало отримувачів державної допомоги. Тільки близько 40% сімей у соцзахисті на обліку. На відшкодування оплати житлово-комунальних послуг їм нараховано 82 мільйони 724 тисячі гривень. Станом на травень 2017 року в районі нараховується 29 тисяч дворогосподарств. Кожне з дворогосподарств, звичайно, має право звернутися на отримання житлової субсидії. Станом на травень місяць на обліку у нашому управлінні знаходиться 11 540 дворогосподарств. Це на компенсацію по оплаті житлово-комунальних послуг. І ці показники замалі, каже начальник соцзахисту Мукачівської РДА. Згідно із планом, доведеним районному управлінню субсидією, на Мукачівщині має користуватися не менше 16 800 сімей. За словами Олександра Нем'ю, більшості заявників нараховують допомогу швидко і без проблем. Все ж люди часто бояться невідомого. Мовляв, клопоту із цим багато, а користі не буде. Або ж, що субсидію призначають тільки офіційно працюючим, чи відмовляють тим, хто має власне авто, тощо. Все це міфи. Люди інколи, використовуючи невірну інформацію, свідомо йдуть на те, щоб не подавати документи на розрахунок. Вже були випадки, де люди казали, що вони не хочуть отримувати, здавати документи на субсидії, тому що 10% від дворогосподарства буде належати державі. Це є повний абсурд. Навіть ті, що знімають квартиру чи будинок, мають право на субсидію. В управлінні соцзахисту кажуть, не радять, а наполягають, аби люди подавали заяви на оформлення субсидії. В середньому на сім'ю приблизно виходить від 1,5 до 3 тисяч гривень щомісячно на газопостачання та електроенергію. Жителі тих сіл, де немає централізованого газопостачання, мають право оформити субсидію на тверде паливо. Скористалися такою допомогою у районі сьогодні 1242 сім'ї. Якщо ми говоримо про субсидію на тверде паливо, тобто у кого немає під'єднання до централізованого газопостачання або взагалі його немає, то люди мають право на отримання цього компенсації на тверде паливо, виходить до 3 тисяч гривень. Але у цьому випадку сім'я отримує одноразовий платіж. На тверде паливо, хочу ще зауважити, на тверде паливо подаються документи щороку. Багато жителів негазифікованих сіл навіть не знають про такий вид субсидії. Значить, звертати. Тож, аби оформити субсидію, потрібно небагато – подати заяву і декларацію. Заяву та декларацію може подати будь-який уповноважений член сім'ї, можна подати через відділення зв'язку, тобто через Укрпошту, можна подати також онлайн заявочку або через уповноважену особу від селищної сільської ради. Незалежно від того, є член родини підприємцем, чи він є непрацюючий, чи взагалі людина має інші пільги, адже є і пільгова категорія населення. Родина має право подати на документи на обрахунок. Оскільки багато людей погано володіють інформацією про принципи нарахування субсидії, в управлінні соціального захисту планують проводити виїзні зустрічі із громадами кілька разів на тиждень.